Дуже простий рецепт приготування мафінів. Без міксера і без лишніх зусиль. Готуються дуже швидко і вони виходять дуже смачні. Можна використовувати будь-які ягоди, які ти маєш, свіжі або заморожені. Або вибирай іншу начинку на свій смак. У мене залишилася заморожена малина, тому я її використаю. Якщо маєш свіжу, то це ще краще. Отже, потрібно спочатку змішати сухі інгредієнти. В ємність висипаю 250 г просійного борошна. Далі 200 г цукру, 2 чайні ложки розпушувача, пів чайної ложки солі, 1/4 чайної ложки мускатного горіха і дрібка ваніліну. Тепер перемішую сухі інгредієнти вінчиком. Далі потрібно змішати вологі інгредієнти. В ємність розбиваю одне яйце, 150 мл молока, 100 мл соняшникової олії. Збиваю це вінчиком до однорідності. Далі буду з'єднувати вологі і сухі інгредієнти між собою, а також додам начинку. Для того, щоб ягоди трималися ціленькими і не опускалися, додаю до них кілька столових ложок з борошняної суміші. Але в мене заморожена малина, і вона все одно подрібниться при перемішуванні. Тому я казала, що краще брати свіжу. Акуратно перемішую, всипаю сухі інгредієнти до вологих і перемішую, щоб не було грудочок. Консистенція тіста виходить ось такою. І тепер останнім кроком відправляю сюди малину. Круговими рухами акуратно перемішую знизу до верху. Моя заморожена малина пустила сік, і тісто на мафіни набуло такого рожевого відтінку. Якщо це буде свіжа малина, то такого не станеться. Накладаю тісто до підготовлених форм. Це можуть бути ось такі, як у мене, силіконові форми або паперові формочки для кексів. Наповнюю їх та кладу запікатися у духовку, розігріту на 200 градусів, приблизно 20 хвилин. Готовність перевіряю шпажкою. При закінченні витягаю з духовки мафіни і залишаю вистигнути деякий час у формі, а потім виймаю і складаю на решітку для охолодження. Якщо у тебе вони випікалися в паперових формах, то просто вийми їх із деко. От і все. Такі ніжні, м'якенькі і запашні мафіни готові. Можна залишити їх такими і їсти просто до чаю. А можна прикрасити. Наприклад, одним з варіантів посипати пудрою і покласти листочок м'яти. М'ята дуже відсвіжає і доповнює. Ось які красиві вони виходять. Малинка добре проглядається у мафінах. І зараз я покажу їхній розріз. В міру пружні і такі м'які. Дуже смачні. Навіть цей колір дуже приємно виглядає. Якщо ти не любиш з малиною готувати через те, що там є дрібні кісточки, то дай тоді лохину або іншу ягоду. А якщо хочеш зробити святковіший вигляд і красиво подати гостям, то зараз я покажу ще другий варіант, як можна доповнити мафіни. Я зробила крем-чіз на велику кількість і отвір мафінів, який вийшов через форму, заповнюю цим кремом. Зверху знову кладу листочок м'яти і зараз розріжу і покажу, як воно виглядає. Такий собі вийшов міні-тортик на швидку руку. І теж дуже смакує. Ось я ще посипала додатково пудрою зверху. З звичайних мафінів вийшла ось така краса. Смачно, швидко і просто. Спробуй і поділися своїми враженнями. Смачного!